Зустріч за закритими дверима та коротке спілкування з журналістами. Позачергові збори КМКС в Ужгороді пройшли за зачиненими дверима у Закарпатському обласному художньому музеї імені Йосипа Букшая. Скликали їх через загострення ситуації після так званого паспортного скандалу і запросили міністра закордонних справ України Павла Клімкіна та посла України в Угорщині Любов Непоп. Перший під час брифінгу заявив, що скандал із подвійним громадянством – це штучне роздмухування конфлікту. А на питання, чи складе мандат президентської фракції БПП у Верховній Раді, зважаючи на скарги в Європарламент щодо недостатньої уваги з боку української влади до проблем угорської нацменшини, відповів – робити цього не збирається. Такі звинувачення угорців Закарпаття, що вони не володіють українською мовою і не бажають його вивчати. Справа в тім, що, по-перше, немає умов для вивчення цієї мови, в зв'язку з тим, що за 27 років незалежності не було державою видано жодного словника українсько-угорського, не вистачає підручників, не вистачає вчителів української мови. Нам потрібна системна політика щодо національних меншин. Такої політики у нас ніколи, на жаль, не було. Я сподіваюся, що буде. У нас є ідеї, ми це дуже активно штовхаємо. Звичайно, це справа не тільки МЗС, це справа всієї держави. Однією з політичних тем, яку я буду обговорювати з Пітером, що ця ситуація і накачування емоцій, вони сприяють тільки одній країні, аж ніяк ні Україні, ні Угорщині, а саме Росії.